В Америці вже прокоментували події у Пар'є. Зокрема, посол США в Україні Вільям Тейлор зазначив, що Америка хоч і не є членом Ради Європи, але була категорично проти повернення туди Росії. Що кажуть інші політики, дізнаємось у нашої колеги з «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Юлія, привіт. Тож, як американці, власне, характеризують події у Пар'є? Вітаю, Інно. Ну, власне, як ви вже сказали, офіційної реакції від Вашингтону небагато, адже Сполучені Штати, очевидно, не є членом Ради Європи і не можуть впливати на рішення. Але позиція Вашингтона очевидна. І про це, власне, заявив Вільям Тейлор. Я хочу, щоб ми послухали його слова. Знаєте, що Сполучені Штати не є членом Ради Європи, та ми були проти повернення Росії до Парі, і ми свою позицію чітко висловлювали. На нас справило враження, яких зусиль доклала українська команда, щоб не дати Росії повернутися у цю організацію. Ми вважаємо, що ані Євросоюз, ані Рада Європи не повинні приймати делегації тих росіян, які є в санкційному переліку ЄС і Сполучених Штатів. Інно, а от американські експерти були менш дипломатичні у своїх висновках. І, власне, аналітик Атлантичної ради Андерс Асланд у своєму твіттері заявив, що Рада Європи мала лише одну функцію – захищати права людини та верховенство права. І вона, власне, відмовилася від цієї функції. І відтак організація фактично не має жодної важливої ролі. І організацію хоча б можна навіть і закривати. Аслан також заявив, що українська делегація хоч і важко працювала, але не могла фактично вплинути на рішення Європейської Ради Європи. Тому що саме генсек Ягланд, генсек Ради Європи, він просував ідею повернення у Росії до членства, до голосування в парламентській асамблеї. І його головним мотивом було те, що якщо Росію не відновлять, то вона може вийти із Європейського суду з прав людини. Відповідно, Росію не можна буде притягати до відповідальності. І, власне, такий мотив Асланд називає абсурдним. Інший посадовець, колишній посадовець Пентагону Майкл Карпентер, а тепер аналітик, заявив, що те, що сталося, це була, власне, поразка Європи. І тепер це надсилає дуже небезпечний сигнал Росії та іншим авторитарним державам. Послухайте, що він сказав. Це масштабний стратегічний провал західних лідерів. Членство Росії у Раді Європи призупинили через вторгнення в Україну. Росія вбиває українців щодня. Це не та країна, яка має бути в організації, функція якої захищати права людини і верховенство права. Повертаючи Росію назад, коли вона зовсім не змінила своєї поведінки, а лише стала більш агресивною, Пар'є заохочує й інші авторитарні країни продовжувати таку практику. Інно, ми також запитали Майкла Карпентера про те, чи можливо тепер як ланцюгова реакція і зняття санкцій можливо з Росії. Він сказав, що в короткостроковій перспективі про це не варто перейматися, але в довгостроковій перспективі дуже багато країн, які є членами Ради Європи, як, наприклад, Італія чи Угорщина, хотіли б зняття санкцій з Росії. І тепер Франція і Німеччина мають продемонструвати своє лідерство і не допустити, щоб це сталося. Дякуємо, Юлія. Це була наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко.